Вона говорить, що життя коротке, але настільки цікаве, що не варто витрачати його на усілякі дрібниці. Треба жити і цінувати кожну мить. Сьогодні в «За ексклюзиві» ексклюзивний гість – журналістка, громадський діяч Вікторія Талашкевич. Вітаю вас. Привіт. Як настрій? Прекрасний. Вікторія, координаторка прес-клубу «Реформ», журналістка, волонтер, громадська активістка, співзасновник бізнес-школи «WAKE UP», організаторка мастер-класів. Що ще? Насправді всього багато, і все залежить від того, що мені цікаво в певний період життя. Тому може бути і працівниця в садку, водійка, власниця котика, тобто довго перераховувати. Ну от я думаю, з чого почати, мабуть, почну з освіти. Загалом, з чого все почалось. На кого ви навчались? Я вчилася у нашому педагогічному університеті, закінчила факультет іноземної мови, за спеціальністю вчителька англійської та української мови і літератури. А зараз ще проходжу заочне навчання на маркетолога в економіко-технологічному інституті. А чому саме маркетолог? Власне кажучи, тому що по життю я вчителькою так і не працювала, а довгий час працювала журналісткою, це була моя основна ідентичність. Але зараз все більше працюю в тому числі з бізнесом, хоча і з громадськими організаціями також, в сфері маркетингу. Тобто представлення і просування ідей, послуг, товарів. Тому хочу більш фахово про це знати. Студентка Віка в педагогічному університеті і зараз от, на маркетинговому факультеті. Так? Чим відрізняється навчання? Відрізняється моїм спокійнішим ставленням до процесу навчання, тому що коли я вчилась в педагогічному університеті, я була відмінниця, і я пам'ятаю, як перші 2-3 курси дуже переживала за будь-які негаразди, будь-якісь, може, незаліки і так далі. А зараз я розумію, ну я тоді вже десь на 4-му курсі зрозуміла, що треба спокійніше до цього ставитись, тому що процес навчання в першу чергу повинен бути приємним, а не якби відображатися там в високих оцінках або вчасно зданих заліках. Це, мабуть, за виховання, так, пішло? Я думаю, що це досвід, який я, власне кажучи, в педагогічному університеті отримала. Тому що коли я перший раз там не здала якийсь екзамен, я видихнула і зрозуміла, що я здам його восени, я не буду влітку паритися з цього приводу. Я спокійно відпочину, приїду і здам. А чому саме іноземні мови? У мене мама вчителька іноземної мови, англійської мови. Оскільки папа є вчителем фізики, то був вибір або туди, або туди. От, і англійська мені завжди подобалася і давалася. Мені завжди, чесно кажучи, звичайно, хотілося бути перекладачкою, тому що мені подобається дозволяти людям розуміти одне одного. Але тоді перекладацький, як і зараз, мабуть, факультет або спеціальність була тільки комерційною, що ми не могли собі дозволити, тому я пішла на некомерційну, на державну, на викладача. А чому не працювали за фахом? Ну, власне кажучи, це і є причина. Мене особливо професія вчителя або вчителя як такої не цікавила. Мені не цікаво з року в рік, з дня в день повторювати одне й те саме навіть різним людям. От, тому я розуміла, що мене цікавить англійська мова як засіб комунікації. А коли там, мені здається, на 3-му чи на 4-му курсі я почала брати участь у телевізійних програмах, які вела тоді Людмила Лозова, а потім працювати в новинах, то я зрозуміла, що це моє. Добре, а от все одно, ну я зрозуміла, перепрошую, ви були відмінницею, активісткою. Що найцікавіше в студентстві було? Не дивлячись на те, що, я так думаю, багато часу приділяли саме навчанню. Ви знаєте, якось встигалося те і те. Найцікавіше це були люди, яких я зустріла, які зі мною залишаються досі. Це друзі, там, куми. І ті вчителі, які були набагато цікавішими за свої предмети. Там Володимир Олександрович Хрипун або Леонід Васильович Куценко, обоє, на жаль, вже сьогодні покійні. Тому люди, яких я зустріла і які там навчили мене якимось таким речам, які пам'ятаю досі. Пам'ятаю, Болеслав Вікентівич Кучинський говорив про те, що ми приходимо в університет не за тим, щоб дізнатися щось нове, а за тим, щоб навчитися користуватися джерелами. От, мені здається, якісь такі речі і люди, які їх говорили, це найважливіше, що я отримала. Перша робота. Яка вона була? Що це було? Перша робота, якщо говорити там по трудовій книжці, оскільки тоді це було, мабуть, так, це було ведення гуртка дипломатії в нашому обласному дитячо-юнацькому центрі. Це була робота із трудовою книжкою, я ще була студенткою. І мене туди запросило керівництво ДЮЦу. Я пам'ятаю до сих пір, як це було цікаво з дітьми проходити якісь речі, які стосувалися їхньої публічної громадської активності, а не їхньої повсякденної там шкільної роботи. І це було насправді надихаюче. Єдине, що мені доводилось, там у мене ще були зобов'язання не тільки працювати з ними, а, наприклад, там з батьків збирати якісь там внески на благодійні і так далі. І мені це не подобалось, через це я пішла. А друга робота – це була робота на обласному телебаченні у відділі новин «День за днем». А перші гроші? Ну, мабуть, це в Дюці були перші гроші. Я раніше не пам'ятаю, принаймні, ну, ми в дитинстві з братом там рвали вишні, продавали їх на базарчику, але це були такі дуже смішні якісь гроші. Тобто, можна сказати, що це вони були перші, але якщо такі офіційні, то якраз в обласному дитячо-юнацькому центрі. Так, перша робота, перші гроші, перше кохання. Ну, це ще було в перших класах. Ух ти! Звісно. Да. І, ну, які відчуття? Що ви згадуєте? Я, до речі, недавно про це думала і згадувала про те, що це був хлопчик, який потім переїхав з нашої школи. Він з нами більше не вчився. Це був перший, другий клас. Ми жили неподалік і разом ходили додому. А він мені там щось чи портфель допомагав носити. Я пам'ятаю точно, що він навчив мене свистіти. От, і це так залишається, знаєте, щось, що люди нам залишають назавжди. А ну давайте. Ух ти. Так я не вмію, то як там це, я так клас. Маю. А от пристрасне перше кохання? Пристрасне. В мене було майже всі шкільні роки без відповіді кохання. Ну, буває таке. Да. Оце воно було найпристрасніше, тому що хлопчик, який мені подобався, мене повністю ігнорував. Як тільки я заспокоювалася і починала дивитись на когось іншого, він починав звертати на мене увагу. І це було десь з класу 3-го до 10-го. Тобто, так, я така дуже постійна в своїх емоціях і коханнях. І пристрасть. Ви продовжуєте спілкуватись? Ну, просто як товариші? Ні, ви знаєте, я фактично ні з ким з свого класу не спілкуюся, оскільки я сама з Новоукраїнки, і я там вже не живу 20 років, да? І я навіть не знаю, хто чи скільки моїх шкільних однокласників там залишилося надовго. Ну, тобто, я знаю, там Костя Довгаль, він працює в міліції. Так, якщо пошукати, то, мабуть, там кілька людей залишилося, які після школи там працюють. Але ні. З більшістю ми не спілкуємося. Ну, ви, в принципі, людина така досить комунікабельна. Налагодити зв'язок з будь-ким – це для вас не проблема. Це з дитинства пішло? Чи ви цьому навчились? Прийшли до цього? Я пам'ятаю, як ми у дитинстві, коли приїжджали до бабусі з братом, у нас така була стратегія, щоб познайомитися з дітьми, які граються на майданчику. А в Олександрії це якраз великі будинки, тобто ми жили в Новоукраїнці в приватному секторі, і у нас питання там знайомитись з дітьми не було. А в Олександрії було. То у нас була така стратегія. Мій брат Сашко, він йшов, починав гратися, знайомитися, а потім гукав мене. Тому мені щось здається, що я ці риси навчилась у нього. Підсвідомо ще в дитинстві, копіюючи його таку здатність встановлювати гарні, добрі стосунки з оточуючими. Професія журналіста. Як вам вона? Ну, коли я навчалася в нашому педагогічному університеті, не було цієї спеціальності. Тобто навіть зараз, коли є кафедра відповідна, все рівно, мені здається, вони до сих пір готують редакторів, чи, може, журналістів, це треба уточнити. А професія журналіста, ну, як виявилося, те, що мене засмучувало в професії вчителя, весь час постійно робити одне й те саме, стало такою ж не дуже приємною несподіванкою і в професії журналіста. Коли я працювала на телебаченні у відділі новин, через 2,5 роки я зрозуміла, що ми кожну весну знімаємо посівну і кожну осінь весняні самоцвіти, вересневі самоцвіти. Так. І змінюються тільки іноді особи, які сидять там в кабінетах. Да? А історія та сама, навіть можна брати один і той самий текст про те, що в обласній державній адміністрації пройшла сьогодні нарада, готуємося до посівної. І, ну, тобто це, і це мене ну, якби вражало неприємно, особливо зважаючи на те, що деякі мої колеги казали, що там вони по 40 років працюють тут, і це задоволення постійно бути у вирі подій і так далі. А оскільки на той час у мене перспективи там створити свою програму або якось кар'єрно зростати не було, то ми з колегами вирішили, що ми зробимо своє ЗМІ, як то кажуть, свою пісочницю з блекджеком і віскі, і будемо самі робити медіа. Про це поговоримо так. Ще. Як ви потрапили на телебачення? В обласній бібліотеці Бойченка, тоді Бойченка, Людмила Лозова проводила запис програми, от як ви зараз тут, вона там проводила запис у бібліотеці, вона називалася ця програма «Відкриті двері». І дітей, школярів, там, підлітків, які сиділи, працювали в бібліотеці, досить часто гукали для масовки посидіти в залі, там, поаплодувати і так далі. Потім почали давати цим людям можливість задавати якісь питання, оскільки я, там, Юля Танська, Олександр Тануця були... завжди мали щось спитати або щось прокоментувати, то нас помітили. І я пам'ятаю, як Людмила Лозова запропонувала мені і Юлі постажуватися в «День за днем». Я спочатку стажувалася, а потім мене взяли на роботу, причому я ще була студенткою. От ви говорите, що одразу не було можливості зробити власну програму, так. А потім вже? А потім я пішла, зробила власне медіа з колегами, з друзями, де була редакторкою, очільницею. Я не бачила сенсу повертатись на телебачення, тому що я це вже знала, що я вмію, я це вже робила. А пізніше, вже через багато-багато років, у нас була своя програма, яка стосувалася вже таких, більш от такого формату аналітичного, розмов і так далі. Потім мене запрошували, я деякий час вела ток-шоу «Ми» на каналі, обласному телебаченні. Тобто своя програма була, але це вже був як додатковий інструмент до громадської активності, до бізнесовий. А що вам краще, ну, от, зручніше? Вести програми чи займатися журналістською діяльністю, саме, ну, писати, можливо, статті? Ну, от що? Справа не в тому, що мені легше або що мені більше подобається. Я вважаю, що доносити інформацію до людей треба таким чином, яким вони на даний момент її найкраще сприймають. На сьогоднішній день кращого формату, аніж відео, його немає. Що доводять і соціальні мережі, на кшталт Тік-Току, і наша з вами сьогоднішня програма. Тому я намагаюся на своїх тренінгах про це говорити, намагаюся записувати відео, як тільки я можу. І буквально тільки що ми говорили з Наталкою Горбачовою, що треба б записати кілька відео, користуючись карантином і коронавірусом, щоб люди могли то сприймати і отримувати інформацію. Прес-клуб як з'явився? Ну, прес-клуб з'явився ще до того, як я почала займатися цією громадською організацією. У вашому житті як з'явився? А, в моєму житті? В моєму житті, будучи журналісткою, я ходила на засідання прес-клубу, які проводились тоді щоп'ятниці. Координаторкою тоді був Володимир Мощинський, очолював програму, а координаторкою була Ірина. І, власне кажучи, вона вирішила змінити роботу і пішла працювати до Льва Абрамова в Інститут соціокультурного менеджменту. А мені запропонував Андрій Куліш, який тоді керував всією мережею прес-клубів по Україні. Я пам'ятаю, як він приїхав, ми ходили в кафе «Адмірал», там і спілкувалися з цього приводу, нам ще... І після цього я погодилася. Єдиний момент був, що я мала започаткувати або зареєструвати приватного підприємця. І це якраз десь біля 15 років тому це сталося. Тобто я вже 15 років підприємець. Чим пишаюся. Вітаю. Спасибо. Чим починали займатися в прес-клубі? Як координаторка я мала, по-перше, запрошувати гостей, тих, яких визначав Володимир Миколаївич Мощинський, запрошувати журналістів, готувати прес-релізи, прес-анонси, власне, слідкувати за тим, щоб засідання прес-клубу проходило цікаво і динамічно, і також відслідковувати, робити такий моніторинг. Тоді це було цікаво, тому що доводилось купувати газети, вирізати з них ці вирізочки, наклеювати кожну на папірець. І ми звітували на Київ, яку тему ми провели, скільки було публікацій, і навіть сканували ці вирізки. Я пам'ятаю, нам ще давали техніку, у мене був перший MacBook, такий сіренький, ну, взагалі не схожий на сучасні MacBook'и, але оскільки цей проєкт був фінансований посольством США в Україні, Госдепартаментом, то нам давали саме MacBook'и. Так дуже прикольно було, тому що я його брала з собою на різні журналістські заходи, і це був перший лептоп, який взагалі з'являвся там. В Кропивницькому, мабуть. На публічних заходах, принаймні. Було дуже цікаво, тому що обласне телебачення, знімаючи сюжети, завжди знімало, як я сиджу. Всі сидять, слухають, блокноти пишуть, я сиджу, щось клацаю. Це було прикольно. Чим зараз займається прес-клуб? Прес-клуб продовжує бути майданчиком для спілкування всіх секторів суспільства. Тобто ми запрошуємо і представників влади, і представників бізнесу, і представників громадськості. І ми даємо можливість поділитися своїми думками з пресою. Тобто це майданчик для дискусії, для обміну інформацією. Причому ми завжди були і залишаємося не заангажовані ані політично, ані бізнесово. До нас можуть прийти і приходять всі, що дуже яскраво видно під час виборів, коли ми робимо марафон. Тобто, будь ласка, всі, хто має що сказати журналістам. Ви вже готуєтесь до виборів? Ті, хто і не мають. Ну, ми як готуємося? В принципі, я думаю, що за ці там останні 10 років, коли ми робимо марафон, сподіваюся, всі вже знають, що в день виборів в прес-клубі йде марафон. І якщо у політиків, керівників штабів є інформація, яку вони хочуть донести журналістам, welcome. Тим більше ми зараз робимо онлайн ефіри прямі, тому, ну, зазвичай... коли щось відбувається, то у нас завжди є про це інформація, яку можуть отримати журналісти. Сайт «Весь Кіровоград». Також значний період свого життя ви присвятили цьому сайту. Як він зараз? Він функціонує? А ми, мабуть, років, треба порахувати, скільки, 5 або 7, його передали іншому редактору. Ним займається, наскільки я розумію, досі Андрій Трубачов, та він працює. Ми, до речі, минулого року включали його в гендерний моніторинг, і він досить такі хороші результати показував з цього плану. Так, він працює, хоча тоді, коли ми його починали, він був першим, єдиним інформаційним сайтом в області. Потім з'явилися додаткові, і це прекрасно, оскільки чим більше джерел інформації, звідки людина може почерпнути і порівняти, тим краще. А на сьогодні він входить в 15 найбільш популярних сайтів області, що чудово. Так що ми раді тому, який він є зараз. Сумуєте за тими часами, коли ви працювали? Знаєте, сумую не за часами, а за людьми. Тому що ми були молодші на 20 років, веселіші, можна було не спати всю ніч і на ранок бути абсолютно адекватним. Можна було вночі розгружати 100 тисяч тиража газет, і, а зранку йти на прес-конференцію. І сумую за тими людьми, які тоді працювали в одному офісі весь час, а зараз трохи розкидала доля, хоча ми досі всі спілкуємось. Журнал «Лан Руш». Розкажіть про нього. Журнал «Лан Руш». Все почалось дуже цікаво. Я прийшла в свій улюблений банк і побачила, в банку лежав на стійці біля охорони журнал «Інжир». Він такий був невеликий, більш рекламний, але це був перший глянцевий журнал взагалі в Кропивницькому. Оскільки я все, що стосується поліграфії і канцтоварів, дуже люблю, як дитина 2 вчителів, яких весь час вдома щось таке було, то я взяла цей журнал, відразу телефонувала за номером, який там був, і приїхала знайомитися з редакторкою. Редакторкою журналу була Ліка Кожа. І ми почали робити спільно, тобто ми там придумали разом купу ідей, рейтинг, ще щось, почали робити в цьому журналі. А потім в якийсь момент Ліка мені сказала, що вони хочуть, оскільки цим журналом «Інжир» володів підприємець, який фінансував то все, у них там виникли якісь розбіжності чи щось, і вона сказала, що вони хочуть перейти і шукають і нове приміщення для редакції, і новий якийсь формат і так далі. І вони перейшли в нашу медіагрупу. Як досі пам'ятаю, ми тоді працювали на Островського, у них було своє приміщення для їх редакції в окремій кімнаті, і вони ж придумали назву «Лан Руш», тобто слово «журнал» навпаки. І фактично більше 10 років, там кожен місяць Ліка і команда, і ми долучалися, його випускали. В минулому році, коли Ліка перейшла працювати в політичну партію, очолила штаб і взагалі зайнялася такою більше політичною діяльністю, ми перестали це робити. Хоча я думаю, що якщо у неї буде натхнення, то ми можемо це відновити, тому що досі питають і рекламодавці. Тобто зараз не функціонує? Ні, майже вже рік він не виходить. Хоча буквально недавно мені телефонувала пані з університету, каже, ми хочемо розмістити матеріал про нашу команду, яка там повернулась, тому що ми завжди публікували матеріали і соціальні, і інформаційні. Кажу, давайте, приходьте пізніше, поки нема куди. А от як гадаєте, зараз аудиторія взагалі, мешканці нашого міста, вони потребують саме таких глянцевих друкованих видань? Чи вже, мабуть, історія з інтернетом починається? Все ж залежить. Якщо ми говоримо про інтернет, із останніх даних, те, про що я говорила на тренінзі буквально в Святогірську, у Фейсбуці 13 мільйонів українців. Але ж все-таки 13 мільйонів – це не все населення України. Це раз. По-друге, глянець дозволяє відволіктися від тих речей, які відбуваються у житті. Наприклад, коли ти п'єш каву, або з кимось зустрічаєшся, або є люди, які не люблять електронні девайси, менше користуються телефонами, планшетами, електронними книжками, і вони використовують ці журнали. Журнал можна погортати, поки ти летиш у літаку, або поки ти їдеш в автобусі, якщо в тебе сів телефон або планшет. Я думаю, що глянець ще буде, так само, як буде ще друкована преса. Якщо глянець буде толково працювати з рекламодавцями, тому що він і жив, і буде жити за рахунок рекламодавців. Принаймні у нас журнал «Лан Руш» він існував виключно за рахунок рекламодавців. І ми знали, якщо ми набираємо достатню кількість реклами, значить ми його випускаємо. Якщо ми набираємо менше, значить ми його робимо тоншим і менше сторінок. Тобто у нас ніколи не стояло питання, давайте в когось попросимо грошей, випустимо номер, а потім подивимося, що з цим робити. Так само з газетами. Якщо газети будуть працювати з рекламою толково, то вони будуть існувати. А от як було вигідно взагалі його роздруковувати, цей журнал? Тому що рекламодавець платить за певну територію, так, так, де він розміщується. Я так розумію, ця оплата йшла, можливо, вам на заробітні плати, а саме надрукувати тираж, от де бралися гроші? У нас все прекрасно, у нас всього вистачало. Якщо у нас зараз тут в руках був журнал «Лан Руш», я би вам показала, ну, у нас же він був фактично 60% реклами і 40% інформації. А де би ми їх взяли? Ми ж їх не друкували, да? Тобто у нас вистачало грошей і на друк, і на зарплати, і на оренду приміщення, і на удосконалення там техніки якоїсь, да? Наприклад, там комп'ютерів і так далі. На все чудово працювало. Тільки просто в такому журналі не може працювати одна людина, дві або три. Так, у нас було часами до 15 рекламних агентів. Тобто, ну, можна сказати, там, ой, у нас нема грошей, давайте попросимо у когось. Або, ой, у нас, як колись на нашому обласному телебаченні, я пам'ятаю, ще давно, рекламний відділ складався з двох людей. І вони могли, і вони були прекрасні, і є прекрасні спеціалісти, але двоє людей можуть об стінку розбитися, але вони не можуть забезпечити рекламою існування телерадіокомпаній. Так само, коли мова йде про газету, де 15 журналістів і один рекламний агент, про що тут можна казати? Він може бути геніальний або геніальна, але людина має певні обмеження в часі, да, їй треба спати, їсти, пити, з дітьми спілкуватися, якщо є діти. От. Тому, коли рекламний відділ менший за відділ журналістський, ну, складно говорити про те, що журнал може забезпечити себе. А у нас журналістів в «Лан Руш», до речі, фактично ніколи і не було. Тобто у нас завжди були або залучені спеціалісти, які працювали на гонорарі. Тобто у нас не було журналіста, який там отримує, не знаю, по тим часам, мабуть, 2-3 тисячі гривень і сидить цілий місяць і пише тільки в журнал. Ні. Ми намагалися залучити журналістів місцевих видань, платили їм гонорар за матеріал, і ми прекрасно справлялися. Ну, сподіваємося, що журнал відновить все ж таки свою роботу, тому що читач є, в принципі. Та, звичайно. Бізнес-школа «WAKE UP». Ваша ідея? Ну, моя з Жанною, так. Да. Як зароджувалась? Як реалізовували? Ну, як реалізовували і реалізовуємо. Можна бачити буквально там в соцмережах, слідкувати там щотижня або щомісяця. А ідея виникла з того, що як громадська організація «Прес-клуб реформ» ми постійно проводимо безоплатні або, скажімо так, навчання, на яких учасники і учасниці не роблять внеску. Так? Тому що це фінансують міжнародні донори, це фінансують, там, можливо, міська рада і так далі. Там, тренінги з євроінтеграції, репродуктивного здоров'я, ще якісь по правам людини. І в якийсь момент ми зрозуміли, що сьогодні круглий стіл по євроінтеграції приходять одні люди. Завтра семінар по децентралізації, знов ті самі люди. Післязавтра тренінг з репродуктивного здоров'я, здравствуйте опять. От, і ми зрозуміли, що треба з цим щось робити, тому що є частина людей, які хотіли б навчатися, але або ми їм не пропонуємо цікавих тем, або вони не хочуть ходити на якісь заходи, які безоплатні. Тому що люди більшою мірою не цінують те, що отримують безкоштовно. І ми вирішили, що оскільки на той момент в Кропивницькому шкіл, де б могли б навчатися люди, отримувати знання з менеджменту, управління персоналом, роботи в соцмережах, роботи з фото і відео не було, ми її заснували. Оскільки я приватний підприємець, я сплачую всі податки, то ми вирішили, що ми окремо реєструвати це як ТОВ або щось не будемо. Люди можуть сплатити мені як фізичній особі-підприємцю внесок. І ми вирішили, що місія буде така у школи, що ми будемо розвивати місцеве експертне середовище, тобто ми будемо, і ми запрошуємо виключно місцевих спікерів і тренерів. З двох причин. По-перше, у нас дуже багато талановитих людей, які можуть поділитися своїми знаннями з менеджменту, з того, як вони починали бізнес, як вони засновували кафе, як вони купували, розвивали франшизи, все, що завгодно. По-друге, якщо запрошувати тренерів з інших міст, то в бюджет починають вливатися речі, проїзд, проживання, харчування. Ну, і ми, ну, тобто людина приїжджає, вона ділиться якимось досвідом, і вона їде. Тобто вона навіть не залишається часто в контакті з тими, хто тут є. А наша друга місія – це те, щоб люди між собою спілкувалися вживу, обмінювалися досвідом. Якщо навіть під час тренінгу в бізнес-школі вони не почерпнуть чогось такого дуже важливого від тренерів, вони завжди почують щось корисне одне від одного. Скільки людей зазвичай ходить на тренінги? Тренінги у нас бувають раз на місяць. Крайній раз. У нас було 22 людини. Тобто все залежить від того, яка тематика. Тобто бувають теми, які цікаві всім. Наприклад, у нас колись був тренінг «Як відкрити кафе з нуля». У нас прийшло більше 40 людей. І ресторатори, які виступали... Всі ресторатори. Так, ресторатори кажуть, це що, всі хочуть відкрити кафе? Ні, просто людям цікава ця тема. От. А бувають тренінги більш вузькопрофільні. Я пам'ятаю, Аня Гришко у нас вела тренінг «Як розповісти дітям про це», да? Про те, як народжуються діти, звідки вони беруться. У нас там було чоловік, мабуть, 13. Тобто, ну, менша аудиторія, але тим не менш, так в середньому 25-30. А скільки коштує, який внесок? Внесок у нас за одноденний тренінг зараз 500 гривень. Ми обов'язково платимо гонорар нашим спікерам. Завжди. Я взагалі вважаю, що коли на місцевому рівні, і зі мною так буває, може, і з вами було, розкажете. Кажуть, приходьте поспілкуватися з молоддю, поділитися своїм досвідом. Кажу, гонорар буде? Ні. А кажу, люди гроші платять за те, щоб зі мною поспілкуватися? Да. Кажу, а який тоді сенс? Ну, це ваші потенційні клієнти. Кажу, ні. Ну, тобто, якщо ви берете з людей гроші за те, щоб вони послухали мене, то, відповідно, по-перше, я маю отримати гонорар, тож це якось нечесно. По-друге, людям треба сказати, що вони приходять сюди не просто так, а вони приходять, роблячи свій внесок для того, щоб отримати реальну інформацію, реальний, якби такий фідбек, да, англійської мови, треба знайти правильне слово. А коли я не відчуваю цього... зворотній зв'язок. А коли я не відчуваю цього зв'язку, ну, це безперспективно. Хочу зробити комплімент. Знаю, що ви ведете сайт «Тусовка». Так. Я завжди туди заходжу, що там анонси, афіші, все дуже актуально і от дуже зрозумілою мовою, так скажімо, написано. Чому ви весь Кіровоград, Лан Руш, тусовка, прес-клуб, чому саме от стільки моментів? Чому і весь Кіровоград, і тусовка? Чи це вже після з'явилося? По-перше, це з'явилося після. По-друге, все ж залежить від людей, з якими ми це робимо. Да? Наприклад, бізнес-школа WAKE UP ми робимо її з Жанною Січкарі. Да? А плюс там долучаються люди, які допомагають. Ця тусовка – це спільний проєкт мій, Олі Гріднєвої, Дмитра Дурача і Андрія Флоренка. Да? Тобто ми наповнюємо його з Ольгою Гріднєвою, а Андрій і Діма відповідають за технічну річ. Лан Руш – це фактично проєкт, яким керувала Ліка Кожа, да? Куди я там писала якісь матеріали, Аня Горобцова допомагала з рекламодавцями. Тобто це все окремі проєкти, в яких задіяно багато людей. Якщо так рахувати, нас іноді питають, там, скільки в вашу медіагрупу входить людей, які працюють. Ну, так складно порахувати. Наприклад, там Дмитро Шульга і писав нам в журнал «Лан Руш», і на весь Кіровоград. Зараз продовжує на Кіровоград 24 писати матеріали. Да? Тобто, але працює він постійно там в педагогічному університеті на обласному телебаченні. Рахувати його як частиною нашої команди. Відповідь проста. Якщо ти робиш все сам, то ти, мабуть, якісно можеш робити дуже мало речей. Або ти там геніальна людина, яка все встигає. А коли ти робиш щось і вмієш делегувати, і любиш, коли люди роблять щось разом з тобою, то все вдається. В чому полягає ваша громадська діяльність? Ну, по-перше, ясно, що це прес-клуб. Тобто велику частину часу, який стосується роботи з такими напрямками, там, як, наприклад, гендерна рівність, репродуктивне здоров'я, планування сім'ї, екологічні моменти, які пов'язані там з навчанням школярів, да? Права людини і захист свободи слова для журналістів, це все стосується прес-клубу. Але час від часу, оскільки мене щось цікавить, я можу займатися і займаюся речима, пов'язаними з іншими напрямками. Наприклад, 2 роки тому я більш активно почала допомагати нашій організації, яка займається захистом тварин БІМ. Я, наприклад, створила для них Фейсбук-сторінку, яку до сих пір веду, створила для них чат-бота. І завжди, коли у дівчат є якісь моменти, пов'язані з інформаційною підтримкою або там з проведенням якихось заходів, я їм допомагаю. А часто буваєте там? Буваю не часто. Буваю тоді, коли в мене є привід. Наприклад, там треба пофотографувати тварин, я беру Леночку Карпенко, яка з радістю завжди допомагає, ми туди з нею їдемо. Да? Або коли треба, пам'ятаю, ми проводили свято Кубок Барбоси, тільки ще на Дворцовій, і після свята ніхто з таксистів не хотів везти собак. То я загрузила їх свою машину, і ми поїхали. Да? От недавно Тетяна Сила передавала туди речі, то я сказала Тані, що якщо у вас не буде машини, я вас заберу, повезу. Тобто, коли є потреба. А що ще, окрім БІМа? Останнім часом минулого року ми почали з Анею Наконечною, це її проєкт «UA Recycling», те, що стосується переробки сміття, роздільного сміття, збору, взагалі різних екологічних штук. І так само я робила Фейсбук-сторінку і досі її наповнюю, і допомагала Ані з контактами в її фотопроєкті. І так стало, що коли я поїхала в Лісабон, я постійно звертала увагу на всі ці речі, тому що там в Європі все-таки більше і цікавих практик, і цікавих ідей, і дизайнів. І цієї весни ми поговорили з керівництвом наукового ліцею і їхній кінофестиваль «Промінь», який буде, сподіваюся, у квітні, незважаючи на карантин, він матиме екологічну тематику. Тобто це з нашої подачі. І я провела для дітей тренінг по екології, тому що ми так цікаво говорили. керівництво наукового ліцею каже, ну, вони ж всі знімлють фільм там про роздільне сміття. Каже, ні, ми їм запропонуємо 14 підтем, починаючи від slow fashion, закінчуючи zero waste, нульовими відходами, починаючи від глобального потепління, закінчуючи там забрудненням повітря. І так, діти, мені здається, загорілись, 14 команд, вони будуть знімати всі 14 фільмів на різну тему, але загалом екологічну. От це те, що мене зараз теж дуже цікавить. Знаю також, що у вашому житті є благодійний такий напрямок. Наприклад, ви хотіли створити в Кропивницькому магазин на кшталт «Ласка», так, в Києві. Чи вдалося, чи не вдалося? Мені взагалі ця тема дуже цікава. Знаєте, я колись прочитала книжку, і там була така цитата про те, що кожна людина в своєму житті хоче відкрити кафе, написати книжку і пограбувати банк. Ну, пограбувати банк в мене таких думок наче поки що не було. Відкрити кафе ми з Жанною допомагали колегам, які працювали в кафе «Маракеш». З книжкою подивимося. Але що стосується... Я думаю, буде. Так, я теж так думаю. Але що стосується магазину, тема мені дуже подобається. З двох причин. По-перше, якщо говорити про одяг, який вже був у використанні, це безкоштовна сировина. Тобто ми з Жанною кілька разів проводили барахолки, на які люди просто віддавали одяг, ми продавали і були благодійні кошти на різноманітні проекти. Але питання в приміщенні. Тому що платити за оренду такого приміщення для такого магазину немає сенсу. Тому що там платити в центрі 7-8-10 тисяч щомісяця, ну, це нереально. Якщо ти продаєш речі і хочеш, щоб гроші, які ти збираєш, були на благодійність. Тому питання було в пошуку приміщення. Я говорила там з власниками кількох приміщень. Я поки що не знайшла приміщення в безкоштовну оренду. Хоча мій досвід і досвід Жанни показує, що у нас та ж сама бізнес-школа WAKE UP кілька років працювала в різних офісах безкоштовно. Вони не підходили для магазину, але, можливо, ми повернемося до цієї теми. Тому що вживаний одяг, там, аксесуари і так далі, це відповідає екологічній взагалі практиці реюз, тобто повторного використання. І в Кропивницькому немає таких магазинів, які би слугували не тільки майданчиком для обміну там одягом, але ще якимось творчим простором. Хоча, з іншого боку, те, що робить КропХаб, це прекрасно, тому що вони і проводять заходи, і я знаю, що у них там є поличка чи вішаки з одягом. А там немає де зосередити, ну, місця? Валя, чесно, я до сих пір туди не дійшла. Я кілька разів з Катєю списувалася, і один раз навіть, коли принесла речі в хімчистку, бо там поруч хімчистка, намагалась потрапити, але дівчат там не було на місці, я не потрапила. От зараз сам напрямок такий, ну, він класний. Зараз карантин, якраз прекрасна нагода зустрітися. Ну, тобто в кавичках я розумію, що ми всі продбаємо там і про дезінфекцію, і про все, але насправді, оскільки в мене зараз кілька тренінгів по Україні відмінились через карантин, то я знайду час і поїду, і подивлюся КропХаб, і познайомлюся з дівчатами, і я думаю, що разом ми щось зможемо робити. Ви особисто також тренінги проводите. На яку тему? Ну, в першу чергу, це те, що пов'язано з моїм досвідом, тобто все, що стосується медіа, роботи з журналістами, інструментів, які можна залучати для того, щоб громадський сектор або бізнесовий співпрацював із традиційними медіями, тобто з газетами, з сайтами, з телебаченням краще. А це раз. По-друге, те, що стосується соціальних мереж, тобто застосування Фейсбуку, Інстаграму. Зараз останнім часом щось я зацікавилась дуже Тіктоком. Також в громадській активності. Тобто, що можна зробити для того, щоб люди, які все рівно там сидять в соцмережах, робили це з користю. Наприклад, буквально там 2 тижні тому я була в Полтаві, а там є чудова ініціатива по протидії торгівлі людьми. А молодь зняла класні ролики, правда, класні. І ми якраз працювали над тим, що зробити, щоб ці ролики люди поширювали, які тексти до них писати, на кого орієнтуватись і так далі. Ну і третє – це комунікаційні стратегії. Тобто, коли я приходжу на тренінг, бувало таке, що люди кажуть, та, оце нам комунікаційна стратегія, це не треба, ви нас навчіть проводити прес-конференції. Кажу, вам проводить прес-конференцію, у вас скільки медіа у вашому місті? Одне, кажу, смисл вам проводить прес-конференції. Тобто, для одного журналіста нема. Тобто, комунікація – це не те, що ми видаємо, знаєте, я там пушкою по горобцях. Комунікація – це те, що досягає конкретної аудиторії. Якщо ми знаємо, кому ми хочемо це розповісти, ми придумаємо, як це зробити. Благодійні аукціони. Я була тільки 1 раз, і ви ведучою були. Але сама ідея. Я так зрозуміла, також ви маєте відношення до цього? Ми починали благодійні аукціони, коли вже, мабуть, більше 10 років тому. А починали ми з Андрієм Кадегробом. У його батьків був, і мені здається, є на Шевченка магазин, там взуття, одяг, а на 3-му поверсі у них був вільний простір, а Андрій художник. І він почав там робити свою галерею. І от якби одна з ідей, також це ж знову про піар, так? Одна з ідей, як залучити і художників, і взагалі місцеву спільноту до цієї галереї, яка тільки починалася, це було провести аукціон. Тобто ми придумали, що ми можемо зробити аукціон, на який художники дадуть картини безкоштовно, на який місцеві жителі прийдуть і куплять ці картини, а гроші тоді з першого аукціону у нас були витрачені на обладнання для дитячого будинку «Наш дім». Тоді ним керував Сергій Покідов, він був тільки один. Зараз вони переїхали, мені здається, да, туди ближче до Шевченка. От. І було цікаво з кількох причин, тому що, по-перше, нам говорили, що у нас нічого не вийде. Це було прекрасно. Мотивація. Да, мотивація була чудова. Всі казали, що, по-перше, вам художники не дадуть картин. По-друге, ніхто не прийде і не купить. По-третє, якщо ви зберете гроші, то їх буде мало, їх ні на що не вистачить. Художники прекрасно дали роботи і чудово, і все, роботи були неймовірні. Тобто нам там деякі такі маститі художники казали, та вам дасться ця картина одна молодь, хоча у нас з першого аукціону був і Лагно, був і Шаповалов, і це було прекрасно. І так рік за роком, а вже, мені здається, навіть другий аукціон ми проводили вже в обласному художньому музеї, якщо я правильно пам'ятаю. І ми рік за роком нам вдавалося збирати прекрасні лоти, безкоштовно, причому були роки, коли у нас були роботи з Києва, з Дніпра, з Одеси і так далі. І у нас приходило досить багато людей, які ці картини купували. Були і рекорди, коли ми протягом кількох годин зібрали понад 300 чимось тисяч гривень. Нашим принципом залишалося завжди купувати обладнання, тобто не передавати кошти як такі утримувачам. І ми завжди допомагали обладнанням установам, тобто не конкретним людям. З двох причин. Перше, ми розуміли, що ми збираємо не такі вже великі гроші, щоб, наприклад, дитині або дорослій людині оплатити якусь серйозну операцію. А обладнання могло і працює багато років там на широкій верстві. А по-друге, ми намагались допомагати і допомагали обласним закладам. Тобто тим, куди звертаються не тільки мешканці Кропивницького, але й усієї області. В цьому році плануєте? Поки що не плануємо, частково через коронавірус, частково через те, що ми думаємо про певну зміну формату, оскільки все-таки 10 років люди, які приходять купувати, вони фактично там більш-менш одні й те самі. І люди втомлюються, також вони хочуть чогось новенького. Того ми думали з Тетяною Ткаченко, з Анатолієм Кімнатним про нові формати, про нові підходи. Тим паче юбілей. Так, тим паче юбілей. Знаю, що ви багато подорожуєте. Тим паче англійську знаєте добре. І це, я думаю, вам значно облегшує подорожі. Насправді мова – це не головне. А що головне? Головне – посміхатися. Навіть ви були в Камбоджі. Так. Як ви наважились туди? Взагалі, от все розкажіть. Що це була за поїздка? Я коли провожу тренінги, я їх провожу дуже багато по Україні. Я кажу, що ви прийшли сьогодні на тренінг не просто сидіти, мовчати і слухати. Якщо вам є що сказати, вам треба піднімати руку, відкривати рота і казати. Тому що моя поїздка в Камбоджу почалася з того, що я була на тренінзі в Києві, які проводили американки із громадської організації, яка називається Women's Alliance for Knowledge Exchange, тобто жіноча спілка за обмін знанням. Вони проводили тренінг про новітні технології, про Фейсбук, про все-все-все. Це було, боже, скільки років тому. А я сказала, що я знаю класний інструмент, який називається Анімото. Це онлайн-платформа, яка допомагає з шматочків відео зробити програму або якийсь ролик. Вони сказали, о, класно, поїхали з нами в Камбоджу, розкажете про це в Камбоджі. Я кажу, о, я ніколи не була в Африці, єс, Андрюха, я поїду в Африку. Він каже, а куди ти їдеш в Камбоджу? Це не Африка. Така, окей, ладно. І було дуже здорово, тому що, по-перше, коліжанки мене запросили, і вони оплатили мій переліт і проживання. По-друге, Камбоджа мене вразила своїм розвитком громадського сектору. Нам до Камбоджі в цьому плані ще дуже-дуже далеко. Там дуже багато сильних громадських організацій, які надають послуги, продають товари і заробляють на свої соціальні програми самі. І там є чому повчитися в плані соціального підприємництва. І взагалі там класно відпочивати. Ми і спілкувались, відпочивали також. Віка, якщо я не помиляюсь, я можу помилятись, можна сказати, ви нещодавно одружились. Ми рік тому офіційно зареєстрували наші стосунки. Я вас вітаю. Дякую. Як подружнє життя? Прекрасно. Ми разом вже більше 10 років, тому особливих змін я не бачу. Єдине, що ми хотіли відсвяткувати то у Львові річницю, таку першу офіційну, і, на жаль, відмінили цю поїздку. Але оскільки дати для нас ніколи не були тим таким чимось особливим і важливим, то подружнє життя прекрасно. Я за останній рік геть розлінилась. Якщо раніше я хоча б сніданки готувала, то тепер через ці всі постійні поїздки вже і сніданки готує Андрій також. І я так вірю, що цей карантин десь мені можливість готувати сніданки, тому що Андрій продовжує ходити на роботу, і я можу хоча б таким чином його трошки підтримати. А чому лише рік тому одружились офіційно? Все через наші державні всілякі штуки. Андрій взимку поламав ногу. І я так подумала, що якщо, не дай Бог, щось трапиться неприємне, більш неприємне, то пустити мене в реанімацію, звісно, можуть, але ніяких офіційних підстав для того не маю. Тобто, хто ми одне одному, да? Тому суто з таких бюрократично-юридичних моментів, щоб коли раптом, не дай Бог, щось станеться, а це життя, було простіше спілкуватися з нашою державою. Добре, але дітей загалом любите? Люблю. І котиків люблю, і дітей. А от як вам краще? Тому що ви навчались на вчителя, працювати все ж таки з дітьми чи проводити тренінги вже для дорослих? У мене досвіду проведення навчання для дітей особливого не було. Мабуть, наймолодші, для кого я проводила, це підлітки там 8, 9, 10 клас, і вони, в принципі, вже дорослі. У нас буквально вчора на тренінзі були хлопці двоє, Даніл і Глеб, а вони, по-моєму, 8 клас чи 9, 8 чи 9. І вони такі дорослі, вони такі розумні і неймовірні. А взагалі з дітьми я спілкуватися люблю. Всі мої хресники і хресниці багаточисельні, моя племінниця це знають. І в мене виходить, не знаю, налагоджувати комунікацію, контакт. Найголовніший секрет, знаєте, який? Треба присісти. Щоб бути на одному рівні. Ви дуже часто змінюєте свій лук. Зачіска, то рожева, то білявка. А чому? Це ваш такий темперамент? Чи... Я, чесно кажучи, про це не думала, поки недавно не передивилася якісь фотки на Фейсбуці. Тому що я завжди про себе думала, що я не змінюю свій лук. А потім передивилася фотки і так здалося. Я дуже довго мала довге волосся, тобто я всю школу, у мене було дуже довге, там нижче попи волосся, я його обрізала, мені здається, тільки на другому чи на третьому курсі. Коротенько. Кардинально. Так, я носила весь час косу, навіть не знаю чого, не знаю. І тому, коли я вже обрізала волосся, то я ніколи не думала про те, що я маю виглядати якось постійно однаково. І я знаю, що волосся – це те, що відростає, і там ніколи не розуміла моїх коліжанок, які там казали: «Боже, коріння відросло, срочно треба красти». Це ж моє коріння, мені подобається. Тобто воно відростає, потім... Зараз, думаю, мені один підліток підказав таку класну тему – пофарбуватися в білий колір. Не в блондинку, а в оцей такий сивий, такий платіновий. Воно дуже стильно. Ага, мені теж подобається ідея. Слухай, в принципі, вас знають майже весь Кропивницький, не тільки. Відома постать. Політика ваша? Ні, не моя. Чому? Я, коли пояснюю, чим відрізняється громадська діяльність від політичної, дуже простий приклад. Політичні партії завжди хочуть прийти до влади. Громадські активісти хочуть змінити ситуацію або змінити ставлення людей до чогось. І якби я обирала, коли я обираю, то я хочу змінити ситуацію або ставлення людей. Я не думаю, що прихід до влади або координація якихось ресурсів в одних руках допомагає вирішити проблему. Коли люди кажуть, що ми не можемо щось зробити, бо у нас чогось нема, там влади, доступу до ресурсів, це просто відмовка. Завжди можна щось змінити. Оце мій принцип. Віка, бліц. Готові? Так. Продовжіть. Найголовніший мій принцип у житті. Мені подобається фраза Nokia «Connecting people» – поєднувати людей. Я ніколи не була в Африці. Комфорт для мене це? Комфорт для мене це мій автомобіль. Ваш улюблений колір? Синій. Яка марка автомобілю? Поки що Citroën, хоча мені подобається Porsche. Маєте домашніх тварин? Так, кота. Ваша тотемна тварина? Мій кіт. Персик, так. Добре, ви щаслива зараз від того, що ви маєте? Так. А що ви маєте? Я маю все. Я маю все. Мої рідні живі і здорові. Відносно, але ми це подолаємо. я можу подорожувати, або я можу не подорожувати, якщо я не хочу. Я можу працювати, або я можу не працювати, якщо я не хочу. Боже, яка щаслива людина. Плачу від щастя. Страшне. Я сьогодні була на масажі, потім піду на прогулянку, поремонтую свій велосипед, і буде взагалі все супер. Віка, ці квіти для вас. Я бажаю, щоб ви завжди посміхались і робили щасливих всіх, хто навколо вас. Дуже дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей.